Малача. Яниш Перес, Ковальчук, Лещишин. Лещишин. Удар по воротах і поперечка зараз потужна. Ігор Майричак, Роман Міщишин, Лямін Хіреш і Сергій Ковальчук. Перехоплення зараз небезпечно. Кузик пробиває. Юрій Кудінов. Знову Кузик! Яка нагода зараз буде. Така четвірка. Отаймо зараз перехоплення. Храмов поборовся. Храмов пробиває. Янич на місці. Дивізувала це з грамом. Моменти починають виникати. Фактично один за один. Роман Міщишин. Відповідь. Ілью Верес. Роман Міщишин пробиває. Петрушка на місці. Сейвом Тарас Петрушко своєму візаві Роману Яничу, небезпечно, Кутіно! І знову атака в Юверес, Лещишин на правому фланзі зараз, проти нього Роман Мштир. Роман Лещишин проходить, пробиває! Який момент! Вибивляєш за межі поля, кіпер. Юверес, небезпечно, браво! Яка зараз була нагода! Своєї команди.